Понад півстоліття тому весь світ завмер. 1961 рік міг стати роком, коли розпочнеться Третя світова. Війна з використанням атомної зброї, війна між двома державами – потужним на той час Радянським Союзом та не менш потужними Сполученими Штатами Америки. Війна за маленький острів на півночі Карибського моря – Кубу. В 1959 році на Кубі відбулася революція, яку очолив Фідель Кастро. Диктатура Батисти отримала поразку, і всього за сотню миль до Штатів з'являється країна, яка проводить антиамериканську політику. Патрія о муерте. Відтепер на Кубі таке гасло – вітчизна або смерть. Кубинці готові були воювати за свою свободу до останнього подиху. Америка впровадила політичну і економічну блокаду. Союзників поруч кубинці не знайшли. На допомогу революціонерам прийшов Радянський Союз. Коли в 1961 році Фідель Кастро прийшов, в класі, він обратився в першу чергу за допомогою Совєтському Союзу. Негласный визит его был и просил именно военную помощь. Было принято решение в 1962 году, в мае месяце, советским правительством, значит, оказание безвозмездной помощи кубинскому правительству и военной, и экономической. Олександр Шереметьєв – один з тих, хто брав участь у протистоянні, яке сьогодні у підручниках називають «Карибською кризою». Службу Олександр Шереметьєв починав в Уральському військовому окрузі. Саме у 61-му році, коли Радянський Союз почав реалізацію таємної операції на Кубі. Готувалися в повному об'ємі. Відбирали найкращі кадри воєнні, професіонали. Імеються в виду сержанти, солдати, офіцери, генерали. От, все це готувалося. Ну, відбір був, звісно, капітальний. Професіональний був. Перший – це професіонал. Должен владіти оружием, техникой, всеми приборами, которые у нас, и соблюдать государственную и военную тайну. Анадырь. Так Генеральный штаб Збройних сил СРСР назвав таємну операцію, мета якої – доставити на Кубу армійські бойові частини з повним їх озброєнням, в тому числі і атомним. Це була відповідь на спробу військової інтервенції на Кубу з боку Сполучених Штатів і стала причиною надзвичайно важкого дипломатичного, політичного та військового протистояння Америки та Союзу. Керував всім досвідчений генерал армії Іса Плієв, а сама операція розроблялася ретельно і в умовах надзвичайної секретності. Три фази було у нас. Перша фаза, навіть період такий, 62-го року, Сполучені Штати Америки зробили свою програму вторження на Кубу, воєнне вторження. Називається вона «План Мангуста». Тобто повністю спорити Фіделя Кастро. До Советского Союза, значит, когда обратились за помощью, значит, этот период был второй период. То есть надо было подобрать войска, контингент, людей, технику и переправить через весь Атлантический океан. Это не так-то просто. Было положено 52 тысячи военнослужащих. То есть всех генералов, офицеров, всех. Вот. И на Кубе в данный момент было 43 тысячи всего. 85 кораблей. Черноморского морского пароходства, Ленинградского пароходства, Балтийского пароходства, Мурманское, то есть со всех. Порты отправки людей, значит, начиная с Черноморского пароходства, город Николаев, Феодосия, Одесса, прочее, Мурманск северный, значит, Кронштадт, Кнюксберг. То есть мероприятие, которое готовилось, план операции, это был совершенно секретный. Радянському Союзу вдалося під носом у Америки таємно переправити кілька десятків тисяч військового контингенту на Кубу. Ракетні війська стратегічного значення, ціла дивізія, 5 бойових полків. Ви представляєте, бойові ракетні комплекси F-15 і F-14 ракет. Чим відправити їх? Кораблями. Личний состав – кораблями. Кораблі не приспособлені. Тобто все в трюмах було зроблено з досок. Переправили туда. Две дивизии ПВО противовоздушной обороны. Две дивизии. Значит, тоже ПВО. Военно-морской флот от нас. Два крейсера тяжелых авианосцев. 11 подводных лодок. 12 ракетных катеров. Вспомогательные суда. Военная, это заправка надо. Прочее, прочее, прочее. Вы представляете, какая махина. И сухопутные войска. В том числе бывший министр обороны Язов, который командовал полком
у нас на Кубе, на церковном полку. 5 полков. Общая маса 43 тисячі чоловік. Відбір людей для служби на Кубі був суворим. Відмінна фізична підготовка, ґрунтовні знання спеціальності, психологічна стабільність. Людям до останнього не говорили, куди відправляють. Відбирали нас куди? Значить, одну із жарких стран. Тоді ж проти, в В'єтнамі було, в Кореї було, в Китаї, на кого ж де там. І от і тут Даманський там, пам'ятаєте, як то все. Тобто, відбирався контингент спеціалістів в основному. Специалисты все. И не менее года службы. Там 3 года солдаты служили. Не менее 3 лет, значит, служили. Год, то есть он набирался на это. То есть все были специалисты. Люди на Кубі зустрічали союзників надзвичайно привітно. Але в плані налагодження інфраструктури для армії розраховуватись довелось тільки на себе. Прийшлось бідним солдатикам нашим, сержантам, офіцерам, нести всю нагрузку на себе. На себе. То есть, вы разгружались только ночью. Все ракеты, все установки, только ночью. Американцы даже не знали, что такая группировка войск находится. И когда разведчики засекли ракеты, откуда на Кубе ракеты взялись? Они в Джурсе стоят, ракеты. Это же какая махина, какой случай персонал, ракетный комплекс. Вот они засекли, они были шокированы. На відміну від кубинців, природа не була такою лагідною. Незвичним до тропіків військовим там довелось переживати труднощі. Тяжелі умови для солдат на Жигулі. Дожди, тропіки, жара неймовірна, комари. Ви не представляєте себе цього сразу. Значить, командувала групіровка генерал армії Плієв. Це генеральний генерал, бувший кавалеріст. Прекрасніший чоловік. Дівенков. Танковыми войсками командовал, значит, ракетчиками. Ну, все были подобные люди, которые профессионалы этого дела. Олександр Миколайович впевнений, якщо б тоді таки довелось використати привезену на острів зброю, штатів в сучасному вигляді на мапі вже не існувало би. Американська розвідка доволі швидко дізналась про наявність ракетних військ на Кубі. Та й балістичні ракети середньої дальності на острові особливо і не приховаєш. Вони перепугались ракет. И вот, значит, все ждали определенный момент. Когда Кеннеди, значит, узнал, значит, в ракетах собрал Сенат. Министр обороны Макнамара. Хороший мужик такой, понимающий толк. Вот он говорит, что, ребята, а эти ястребы американские к ответу Кубу, к ружью, то есть ударить по Кубе ракетными войсками. Молчок в Сенате, тишина. И Макнамара встает и говорит, джентльмены, а вы не хотите получить ядерный удар по Соединенным Штатам Америки, как Хиросима и Нагасаки? Вам этого мало? Вы же знаете, что такое вот ракеты. 120 миль всего расстояния от Кубы до Соединенных Штатов Америки. Удары по Вашингтону, все, мы не сможем удара прекратить. Молчок, гробовая тишина. Все, решили, значит, мирным путем. Умовну крапку в протистоянні поставили радянські ППОшники, коли збили 2 американських літаки на висоті 11 тисяч метрів. Плієв особисто докладав про це Микиті Хрущову. Так, і так, Микита Сергійович, збили американський самоліт У-2. Кузькіну вашу мать, що ви наділи? Собирають срочно політбюро, всі Косыгин, значить, там, значить, Малиновський і прочее. І Хрущов, ну як, знаєте, русський мужик, і говорить, що ви наділи, хто дав команду? Молчок, Брежнєв сидить там теж, представник Верховного Совета, все сидять, молчать. Косыгин, все, молчок. Малиновський, Родион Яковлевич, говорить, я дав команду, Плієву. Всі облегченно вздохнули. Раз на себя мы взял и прочее. Ну, тебе же сержантов наградили там, чого положено. Цей випадок став початком виведення радянських військ з території Куби. Противостояние уже американцы не хотели. Уже войны не надо было, надо было мирным путем это дело организовывать. Была договоренность соответствующая с правительством СССР, правительством Соединенных Штатов Америки и как посредник Куба. Фідель Кастро впервые був на совещанні. Значить, почався вивід войск. Олександр Миколайович надзвичайно тепло говорить про кубинців і про верхівку революціонерів також. Це предыдущая революція люди, образована.
Фидель Кастро Рус. Дядя Федя мы его звали. Это же прекраснейший человек. Настолько эрудированный. Вы не представляете. Настолько эрудированный. Он сам юрист был. Фидель. Значит, так кличка Фидель. Он его звал дядя Федя. Вот. Рауль Кастро Рус. Его брат родной. Министр обороны. Это прекраснейший человек. По-русски никак не мог понять, хоть по-русски связать. Он на испанском все время, значит, этот. Вот Фредригес, начальник генерального штаба, генерал. Прекраснейшие люди. И вот обратите внимание, когда, значит, революция началась, в 1959 году, да, на Кубе был брошен лозунг «Патрио Муэрто». «Патрио Муэрто». «Родина или смерть». Сам Олександр Шереметьєв на Кубі відповідав за транспортування техніки, припасів, пального. Коли основний контингент з острова був виведений, Олександр Миколайович залишався там ще на рік. До нього навіть приїхала дружина. Там, в Гавані, народився молодший син. Коли трохи потепління пішло, розумієте, як-то. Тобто, треба офіцеру розмагнітити. Сім'ї почали поступати туди. Посольська школа відкрилася в Гавані, посольська школа. Там учились дети венгров, поляков, ну, всех тут, чехов, русских, украинцев и прочее, прочее. Кстати, украинцев, значит, по нашей картотеке было около 7 тысяч украинцев. Именно с Украины были на Кубе. Повернувшись з Куби, Олександр Шереметьєв змінив спеціальність. Він залишився військовим, але перейшов у замполіти. Він з родиною переїжджав з гарнізону до гарнізону, аж поки не опинився в Миколаєві. Наше місто стало для Олександра Миколайовича рідним. Сам святой город Николаїв. Я Николаєвич, син Николаєв мене. Все связано з святим Николаєм. Я горжусь цим городом. От, і всі мої півпівті, які були, значить, все зв'язане з городом Миколаєвим. Полковник на пенсії, заступник керівника організації ветеранів-кубинців. Олександр Шереметьєв уважно слідкує за подіями на сході України. В радянській армії були свої плюси – велика кількість дійсно професіоналів. Він вважає, що саме кваліфікованих офіцерів не вистачає армії сучасній. А ще… Треба, щоб всі були українцями в армії. Тобто, любили свою родину. Не просто на словах, а любили свою родину. І тоді це буде захищати, і вони будуть гордитися цією професією своєю, і, що, ну, продовжувати начате діло.